Шостий тиждень протестної лихоманки. У Франції на вулиці знову вийшли жовті жилети. Демонстрації не оминули столицю. Це незважаючи на те, що влада пообіцяла піти на поступки. Олена Зоріна продовжить, вона у Парижі. Ще з вечора вітрини більшості крамниць поблизу Єлисейських полів забили дошками. Але зранку з'являються оголошення – ми працюємо. Торгівлю підприємці вирішили цієї суботи не припиняти, бо залишились лічені дні до Різдва. Тріумфальну арку охороняє поліція. Так само правоохоронці чергують на Єлисейських полях. Центральні станції метро зачинено. Ці протести мене здивували, але перед тим, як сюди приїхати, я читала новини і була до цього готова. Мені не страшно, бо поруч поліція. Гадаю, у разі чого вони відреагують. Напередодні, як основне місце протестів, жовті жилети анонсували поза Парижем. Обрали замок у Версалі, що є історичною резиденцією французьких королів. Однак в останній момент плани змінили і таки перебазувалися в столицю. Люди у Франції дуже злі, бо не мають навіть за що відсвяткувати Різдво. Тому і вдаються до погромів, як до крайнього заходу. Демонстрації біля опери та у центрі ділового району Дефанс. І, звісно ж, біля Тріумфальної арки. Протестувальників у жовтих жилетах сьогодні тут, на Єлисейських полях, не так вже й багато. Але відступати від свого вони не збираються. Мовляв, те, що запропонувала влада, їх геть не влаштовує. Макрона у відставку! Макрона у відставку! Тут кілька сотень людей зупиняються неподалік президентського палацу. Але там щільна охорона. І прямують далі. Я тут на знак солідарності із протестувальниками. Мені не потрібно нічого. Але дуже багато людей у Франції – це саме ті, хто виходить на акції жовтих жилетів, мають жахливі умови життя. Багато працюють, але мало заробляють. Макрон пообіцяв зміни, але нічого не зрушило з місця. Незважаючи на те, що трохи заважають транспорту, водії з жилетами солідарні. Та основні паризькі протести сьогодні на вуличках Монмартру, улюбленому місці митців. І куди правоохоронцям дістатися важко. Без зіткнень з поліцією не оминулося. Під час акції затримали близько 30 людей. Кількох заарештували. А в невеликому містечку Кан-Сюр-Мер, в 150 кілометрах від Марселя, від словесних вимог перейшли до діла. Жовті жилети почали збирати підписи за відставку президента Макрона. Дуже важливо, щоб всі вимоги людей було викладено письмово. Тоді ми зможемо сподіватися на зустріч із владою, аби передати ці скарги. У нас різні вимоги, і вони мають бути почуті сьогодні. На півночі Франції сьогодні жовті жилети захопили кільцеву дорогу. Кажуть, налаштовані зустрічати тут і Різдво, і Новий рік, так само, як і протестувальники в Парижі. Вони вже анонсували на 31 грудня чергову зустріч на Єлисейських полях. Із Франції Олена Зоріна, Даніель Косаковський, подробиці телеканал «Інтер».